Вітаю вас! Сьогодні у нас тема лекції «Психологія емоційних явищ». Працювати будемо за наступним планом. Перше питання. Поняття про емоційний інтелект та емоції. Функції емоцій. Друге питання. Емоційні процеси та фундаментальні емоції людини. Третє. Вираження емоцій. І четверте питання. Емоційні властивості особистості. До семінарського заняття ви можете підготувати реферативну доповідь хвилин на 5 на теми психологія емоційної стійкості або психологія емоційного інтелекту. Домашнє завдання. До наступного семінарського заняття або практичного вам необхідно подивитися відео по методам саморегуляції і зробити нотатки в зошиті. Бути готовим відповісти на питання щодо методів психічної саморегуляції. На слайді ви бачите лінк. Деякі люди, інформація або явища викликають у нас певне відношення, наприклад, симпатію, інтерес або антипатію, відразу, байдужість. Відношення до них виражається в таких складних переживаннях, як радість, горе, симпатія, зневага, гнів, гордість, сором, страх. Всі ці переживання являють собою наші емоції. Ця тема є дуже актуальною, оскільки, по-перше, ви як майбутній професіонал повинні вміти читати і оцінювати емоції людини та по емоційним проявам оцінювати її потреби, мотиви. Ви так само повинні впливати на емоції, заспокоювати, якщо це буде необхідно, проявляти емпатію, або ж отримувати інформацію прямим шляхом та за допомогою методів вивідування. Ви повинні вміти регулювати власні емоції, проявляти стійкість, толерантність. Все це пов'язано з емоційною компетентністю, з емоційним інтелектом. Емоційний інтелект, від англійської emotional intelligence, це група ментальних або психічних здібностей, що сприяють усвідомленню і розумінню власних емоцій та емоцій оточуючих людей. Емоційний інтелект – це здібність людини до усвідомлення, прийняття та регуляції емоційних станів і почуттів іншої людини та самого себе. Емоційний інтелект, відповідно, має свою структуру, і він складається з 4 основних елементів або складових. Це розуміння своїх емоцій та управління своїми емоціями. Так само, як і розуміння чужих емоцій та управління чужими емоціями. Існують 2 аспекти емоційного інтелекту. Це внутрішньоособистісний, до якого відноситься самооцінка, усвідомлення власних почуттів і емоцій, впевненість в собі, терпимість, відповідальність, самоконтроль, оптимізм, гнучкість, мотивація досягнень. І міжособистісний аспект, до якого відноситься емпатія, толерантність, комунікабельність, відкритість, діалогічність, антиципація, тобто здатність прогнозувати наслідки своїх дій тощо. Отже, що таке емоції?
Є така метафора, що емоції – це як коні, або ти ними керуєш, або вони тебе несуть невідомо куди. Від латині емовре – збуджувати, хвилювати. Це стани, які пов'язані з оцінкою значимості для людини навколишніх подій і переживань, що виражаються в формі задоволення або незадоволення її актуальних потреб. Емоції – це особливий клас психологічних станів або психічних, їх часто називають, що відображуються в формі безпосередніх переживань, відчуттів приємного або неприємного, відносин людини до світу, людей, самого себе. Існує декілька теорій емоцій, на яких ми трошки зупинимося. Перша теорія – еволюційна теорія Чарльза Дарвіна. В 1872 році Дарвін написав книгу «Виражені емоції у людини і тварин», і він встановив, що емоції виникають для адаптації і виживання тварини і, відповідно, людини. Відповідно до асоціативної теорії Вунта, тілесні реакції є наслідком психічних, тобто вони психогенні, ці тілесні або соматичні реакції. Спочатку виникає психічний стан, а потім реагує наше тіло. Периферична теорія Джеймса Ланге. Вони писали, що ми розлючені тому, що плачемо, розлючені тому, що б'ємо іншого, боїмося тому, що тремтимо. Тобто спочатку емоція виникає периферійно, на рівні дії, на рівні фізіологічної реакції. Тому ця теорія названа периферична. Вони радять, наприклад, подивитися в дзеркало і посміхнутися означає те, що ваш стан зміниться найкраще. Або, наприклад, зобразіть гнів або будь-яку іншу емоцію, і через декілька секунд ви будете знаходитися в цьому психічному стані. Теорія Кеннона Барда. Відповідно цієї теорії емоції і фізіологічні реакції виникають одночасно. Активаційна теорія Ліндсея Хеба. Емоційні стани визначаються впливом ретикулярної формації нижньої частини стовбура головного мозку, що відповідає за рівень активації, а емоційні прояви, як показали електрофізіологічні дослідження мозку, є нічим іншим, як зміною рівня активності нервової системи у відповідь на який-небудь подразник. До речі, ця теорія лежить одна із теорій поліграфних досліджень, коли людині задають питання, стимул, відповідно його мозк активується, ця активація передається на периферійні органи, і ми на поліграмі бачимо певні реакції частоти серцевих скорочень, артеріального тиску, шкірної реакції тощо. Теорія когнітивного дисонансу Фестінгера. Вона пояснює виникнення емоцій когнітивними чинниками. Дисонанс, відповідності до цієї теорії, це негативна емоція, виникає при когнітивно суперечливій інформації. Тобто, якщо інформація, яка надходить до вас, нова, суперечить тій, що ви вже маєте, то виникає дисонанс. Якщо не суперечить, то ви знаходитеся в стані консонансу. Когнітивно-фізіологічна теорія емоцій Шехтера. Відповідно цієї теорії, минулий досвід та суб'єктивна оцінка інформації формують емоції. Досвід та суб'єктивна оцінка інформації.
Відповідно інформаційної теорії Симонова, інформація про ймовірність задоволення потреб якщо вона позитивна, то виникає позитивна емоція. Якщо ця інформація негативна і свідчить про те, що ймовірно ці потреби не будуть задоволені, то виникає негативна емоція, тобто вже по емоціям ми можемо судити, наскільки йде процес задоволення потреб. Ну і діяльнісна теорія, є ще така теорія, яка свідчить, що діяльність є успішною з погляду мотиву. І це дорівнює позитивній емоції. Тобто, якщо людина вважає, що її діяльність позитивна, то вона буде перебувати в позитивному емоційному стані. Функції емоцій. Емоції – це багатофункціональне явище і має дуже багато функцій. Серед цих функцій наступні. Регулятивна, тобто за допомогою емоцій регулюються стани, поведінка як самої людини, так і інших людей. Оціночна. Емоції нам забезпечують оцінку подій та інших людей. Сигнальна функція свідчить про те, як задовольняються наші потреби. Якщо ми в позитивному емоційному стані, значить все нормально, наші потреби задовольняються, наша діяльність протікає позитивно. Якщо негативно, відповідно, то виникає негативний стан. І це дає нам знати і усвідомлювати, як проходить наше життя, наша діяльність, поведінка, як задовольняються наші потреби. Спонукальна функція. Емоції можуть спонукати до певної поведінки, або ж можуть навпаки блокувати певну поведінку. Підкріплювана функція. Емоції підкріплюють нашу діяльність, перемикають з одного виду на інший, і це перемикальна функція. Дозволяють пристосуватися до будь-яких умов існування. Приймають участь в спілкуванні, і це проявляється комунікативна функція емоцій. Дозволяють змобілізуватися, організуватися, і відповідно це мобілізаційна, організуюча, або ж навпаки дезорганізуюча функція. Емоції дуже сильно можуть заважати бути здоровим психічно і фізично, або навпаки допомагати підтримувати здоров'я. Позитивні емоції, вони завжди корисні для здоров'я, відповідно мають оздоровчу або саногенну, або ж її ще називають валеогенну функцію. Маніпулятивна функція. За допомогою емоцій люди можуть маніпулювати іншими. Емоції так само можуть бути критерієм того, що нами маніпулюють, або ж навпаки не маніпулюють. Ну і емоції так само ще мають прогностичну функцію. На основі емоцій можна зробити прогноз того, що ймовірно може відбуватися. Існують певні критерії класифікації емоцій, або ж характеристики емоцій. До них відноситься модальність, тобто емоція може бути позитивною, нейтральною чи негативною. Інтенсивність. Емоція може бути сильно, слабко інтенсивною або ж неінтенсивною взагалі. Наступна характеристика – стенічність, від грецької стейнос – сила. Емоція може бути стенічною, тобто сильною, яка допомагає
долати певні перешкоди, або ж астенічною, відсутність сили, безсилля. Від страху, наприклад, колінки трусяться тощо. Тривалість. Емоції можуть бути тривалими і нетривалими. І усвідомленість. Емоція може бути усвідомлена або ж не усвідомлена. Емоційні процеси. Емоційні процеси бувають і діляться на такі групи: настрої, пристрасті, стреси, афекти, власні емоції та почуття. Ну і почнемо з настроїв. Настрої – це хронічна емоція, найбільш тривалий стан, слабкоінтенсивний. Змінюють настрій фізіологічні процеси, довкілля, стосунки, наше мислення тощо. Пристрасті – це сильне, глибоке, тривале, усвідомлене переживання. Воно підпорядковує всі думки навколо чогось або когось. Це може бути пристрасть до спорту, до науки, або ж навпаки, до алкоголю, до азартних ігор, наркотиків тощо. Стреси. В перекладі з англійської стрес – це напруження, тиск. Стрес – це поняття часто використовується для позначення будь-яких негативних станів, які виникають в екстремальних ситуаціях. Цих станів дуже багато. Ми трошки пізніше будемо говорити і про них. А зараз про те, які бувають види стресу. За впливом на людину стрес буває позитивний, еустрес, і негативний, дистрес. За часом тривання стрес буває гострий та хронічний. За механізмом дії стрес буває фізіологічний і психологічний. До психологічного відносяться емоційний та інформаційний. За інтенсивністю травматичний стрес та посттравматичний стрес. І за видом діяльності це може бути професійний стрес, або ж конкретно управлінський, стрес медика, стрес викладача тощо. Афекти. Афекти – це інтенсивні, короткочасні, з яскравим зовнішнім вираженням стани, або ж бурхливі емоційні спалахи. Видами афектів бувають лють, жах, відчай, екстаз. В стані афекту людина не керує свідомо собою, а нею керує домінуюча емоція. Власні емоції. Власні емоції – це тривалі стани, реакція не тільки на поточне, але й ймовірне чи згадуване. Можуть не мати зовнішнього вираження, менш інтенсивні, ніж афекти, можуть бути неусвідомленими, стенічними та астенічними. Почуття. Почуття – це тривалі усвідомлювані, предметні стани. Наприклад, кохання. На відміну від базових емоцій, це комплексне почуття. Різновидами кохання буває романтичне, батьківське, до тварин, до рідного дому, і батьківщини до ідеалів, до Богу. Будь-який різновид кохання, за виключенням деяких видів, включає соціальні відношення, стійку прихильність, емоційний зв'язок, інтерес і радість,
вірність, біологічний драйв для деяких видів, як я вже сказав, і бажання захищати і піклуватися. Переходимо до фундаментальних емоцій. Концепцію фундаментальних емоцій запропонував Карл Ізард. До таких емоцій відносяться наступні: інтерес, радість, здивування, печаль, горе, депресія, гнів, огида, презирство, страх, тривога, збентеження, сором і провина. Перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до характеристики цих фундаментальних емоцій, важливо засвоїти декілька важливих моментів. По-перше, емоція завжди пов'язана зі спорідненим настроєм, наприклад, емоція сум. Споріднений настрій який буде? Сумний, поганий. З особистісними патернами людини. Тобто є особистісні передумови виникнення суму у певних людей частіше, ніж в інших. Наприклад, дистимний тип акцентуації характеру. Ви про це вже знаєте, ми про це вже говорили. Або тип темпераменту, такий як меланхолік, частіше відчуває сум. І поряд з спорідненим настроєм та особистісними патернами є ще споріднена патологія. Наприклад, людина, яка часто переживає сум, вона може з часом вже перебувати в клінічній депресії, тобто патологія. Отже, емоція. Якщо ми будемо аналізувати кожну емоцію, вона може бути пов'язана з певними причинами. Серед цих причин є особистість, в тому числі. Кожна емоція має мімічну схему, вона проявляється на обличчі. Кожна емоція аналізується з погляду власної емоції або емоції іншої людини. І кожна емоція може бути розміщена на континуумі активація-розслаблення. Це два важливих моменти. Споріднений настрій, особистісні патерни і споріднена патологія пов'язані з конкретною емоцією. Якщо ми візьмемо, наприклад, емоцію гнів, то споріднений настрій який буде? Гнівний або агресивний. Особистісні патерни які можуть бути? Холеричний темперамент, наприклад, або збудлива акцентуація характеру, епілептоїдна ще її називають. Спорідненою патологією в даному конкретному прикладі може бути що? Маніакальний психоз, наприклад. Або вороже ставлення, ворожість. Патологічна. Це перший момент. І другий важливий момент. При аналізі кожної емоції важливо усвідомлювати причини, особистісні ресурси, мімічну схему, власні чи іншої людини цієї емоції і фізіологічна активація чи розслаблення на цьому континуумі, якщо уявити його у вигляді прямої лінії. Отже, інтерес. Це позитивний емоційний стан. Він сприяє розвитку навичок і вмінь, придбанню знань. Суб'єктивно переживається як відчуття захопленості, цікавості, поглиненості, любознавства, підйом емоцій, бажання пізнавати, ковтати інформацію. Причини
цього інтересу, причини цього стану, відповідно, новизна об'єкту. Мімічна схема. Зведені брові, погляд на того об'єкта, який має інтерес, злегка стиснуті губи. Емоція виникає від 1-2 секунди до 4-5. І тілесно людина нахилена трохи до того, що викликає її цікавість. Радість – це позитивна емоція. Причиною цієї емоції є те, що вона пов'язана з можливістю задовольнити актуальну потребу. Суб'єктивно переживається як задоволеність собою і світом, приємно на душі, комфортно, впевнено, відчуття повноти енергії. Мімічна схема. Є невеличкі зморшки навколо очей, щоки припідняті, задіяні м'язи навколо очей. Міміка симетрична. Триває стан радості до 4 секунд. При цьому фізіологічно частіше серцебиття і може підвищуватися температура. Здивування. Це нейтральний психічний стан емоційний. Причиною можуть бути раптово виниклі обставини. Суб'єктивно може переходити в цікавість, відчуття пустого розуму, триває недовго, є продольні зморшки на лобі, округлені очі, брові припідняті, широко розкриті очі і привідкритий рот. Печаль – це негативний емоційний стан. Причиною цього стану є отримання інформації про неможливість задоволення потреб, реальні втрати, розлучення, смерть, втрата речей, або пригадування сумних ситуацій, депресивні думки. Суб'єктивно цей стан переживається відчуттям втрати, хандри, буває тяжко на серці, мрак і пустота, самотність, може протікати в формі стресу, є складовою посттравматичного стресового розладу. Цей стан може заразити інших, якби емоційне зараження виникає, людина, яка знаходиться в цьому стані, може заразити цим станом іншим. Ну і людина може вчиняти або здійснювати певні ритуали скорбі. Мімічно. Кути бровей підняті. Висунута нижня губа. Верхні повіки злегка опущені. Розсіяний погляд або сфокусований. Кути рота злегка так само опущені. Гнів – це інтенсивний негативний емоційний стан. Причиною його може бути перешкода на шляху до досягнення сильно бажаних цілей, фізичне збудження, негативні думки, пригадування. Суб'єктивно протікає в формі афекту,
Людина вскипає. Обличчя горить, червоніє, є відчуття припливу крові до вух, до обличчя, відчуття напруженості, імпульсивності, фрустрації, тобто неможливості задовольнити потребу. Як правило, проявляється опущеними бровами мімічно і зведенням їх разом, блиском в очах, закритим ротом, губи зціплені або звужені і зведеними бровями, зморшками між ними. Відраза – це негативний емоційний стан. Причиною є те, що він викликається об'єктами, предметами, людьми чи обставинами, контакт з якими входить в різке протиріччя з естетичними, моральними або ідеологічними принципами і установками. Суб'єктивно переживається як реакція «фу», англійської мови «як» або «якс». Виникає бажання усунути те, що викликає відразу, або самому усунутись. Мімічно виникає зморщене вираження обличчя і, як правило, верхня губа припіднята. Презирство – так само негативний емоційний стан. Причиною є виникнення його в міжособистісних стосунках і, як правило, він породжується неузгодженістю життєвих позицій, поглядів і поведінки. Суб'єктивно – це ухмилка, холодна емоція, відчуття переваги над іншим, самоцінність я сильніше, підступність, я краще, певні хитрощі. Суб'єктивно і на обличчі мімічна схема – це припіднятий кут рта з одного боку. З цього або з цього боку. Несиметричність ухмилки. Страх, тривога. Негативний емоційний стан. Цей стан має, як і інші стани, плюс і мінус. По-перше, він допомагає уникнути небезпек, допомагає зібратися, мобілізуватися. А мінус в тому, що якщо він постійно діє, то він повністю дезорганізує людську поведінку. Цей стан з'являється при отриманні інформації про можливий збиток для життєвого благополуччя чи реальну небезпеку. Є основним станом, який формує в подальшому посттравматичний стресовий розлад. Людина спочатку чогось сильно лякається, бо була загроза для життя і здоров'я. Потім це може трансформуватися в певні симптоми і з часом перетворитися в розлад. Страх виникає так само при пригадуванні якоїсь ситуації травматичної, або ж при очікуванні болі, під час раптового наближення небезпеки, незвичайність того, що відбувається небезпечного. Так само треба розуміти, що страх відрізняється від фобії, від нав'язливостей. Фобія – це клінічний стан, нав'язливий стан, стан, який виникає при відсутності певної загрози безпосередньої.
Якщо страх порівнювати з тривогою, як я вже говорив, то тривога – це стан, коли немає об'єктивних ознак в реальності, що може трапитися щось небезпечне, але людина все одно тривожиться, не дивлячись на те, що реальної загрози немає. Суб'єктивно виникає відчуття незахищеності, втрата контролю, непевності у власній безпеці, загроза фізичному та психічному «я». Поведінка розрізняється або класифікується на 3 види. Напад – людина проявляє агресію, щоб захиститися від такої небезпеки. Завмирання і втеча. Мімічна схема. Напружений погляд, брові підняті, верхні повіки так само підняті, нижні повіки напружені, губи злегка витягнуті. Збентеження. Це негативний емоційний стан. Він захищає від небезпечного зближення з іншою людиною. Суб'єктивно виражається в усвідомленні невідповідності власних помислів, вчинків і зовнішності, очікуванням навколишніх і власним уявленням про належну, правильну, моральну поведінку та зовнішній вигляд. Виникає відчуття беззахисності, вразливості, дискомфорту. Мімічно це проявляється в тому, що людина відвертає або приховує очі. Сором і провина. Це негативні емоційні стани. Сором – це реакція на відчуття власної меншовартості, ущербності в конкретній ситуації. Людина ховає очі, стискається, щоб стати меншим. Виникає сором'язливий рум'янець. Суб'єктивно виникає відчуття неадекватності, нестерпного самоусвідомлення поганої поведінки, втрата ситуаційної самоповаги тощо. Так само відчуття поразки, яку не можна приховати, прогнозування негативного відношення оточення у зв'язку з цим тощо. Провина. Незалежно від думки оточення, виражається в усвідомленні неправильності власного вчинку, помислу або почуттів, самозвинуваченні, що виражається в жалю і каятті. Суб'єктивно виникає відчуття скоєного гріха, власної неправоти. Вираження емоцій. Вираження емоцій може бути за 3 основними каналами. Це фізіологія, невербальна поведінка і слова. Фізіологічно емоції проявляються і виражаються через частоту серцевих скорочень, артеріальний тиск, частоту подиха, почервоніння, збліднення, температуру шкіри, потовиділення, тремтіння. Невербальний канал вираження емоцій включає мімічні прояви, пантомімічні прояви, характеристику голосу і загальну експресію. Вербальні або словесні прояви емоцій включають 4 групи. Це лексика, зміст висловлювань, морфологія, граматика, стилістика і синтаксис. Лексика
Зміст висловлювань. Оцінка кого-небудь або чого-небудь. Наприклад, неперевершено, жахливо. Багатозначність. Наприклад, ти турок, тюфяк. Або залізно, прийнято. Ненормативна лексика так само є вираженням емоцій. Або ж передавання відтінків. Добре, блискуче, погано, катастрофа. Фразеологічні поєднання, певні прислів'я так само слугують вираженню емоцій. Граматика. Тут важливо розглянути суфікси та приставки. Наприклад, зменшувально-ласкальні суфікси заїнька, киця. Приставки супер, наприклад, супергерой, супер цікаво, просто супер. Приставки найрозумний, найсміливий. Суфікс ший, розумніший. Порівняльні прислівники ярко, ярче, більш ярко, менш ярко. Морфологія, побудова речень. Використовуються слова категорії стану психічно, такі як радісно, печально, сумно, весело. Вигуки. Ах, ох, ух, ех. Модальні слова. Оцінка власного висловлювання. Здається, на жаль, невпевнено. Частки мають додатковий емоційний сенс. Що за мадамс, можна вашу ручку тощо. Стилістика. Тут правило виражається в стилі. Під час ділового стилю включається деякі особистісна стилістика або навпаки. І синтаксис. Смислове співвідношення слів на користь певної емоції. Відокремлені конструкції, вставні конструкції, складноутворені конструкції використовуються, коли людина знаходиться в певному емоційному стані. Міжкультурні відмінності у вираженні емоцій. Сльози, наприклад, є майже універсальною ознакою суму. Однак норми культури впливають на ці форми реакцій, визначаючи, коли, яким чином і як довго варто плакати. У Чорногорії, наприклад, на похоронній церемонії жінки і чоловіки повинні плакати в різний час. Мексиканці і індіанці плачуть під час деяких релігійних церемоній, а після їхнього завершення повертаються до типового для них радісного настрою. Андаманці, наприклад, плачуть при зустрічі з людьми, яких вони давно не бачили. Сміх так само є досить розповсюдженою ознакою радості і задоволення. Нерідко за допомогою сміху виражається також презирство і глузливе відношення. У Китаї сміх, наприклад, може означати гнів, а в більш давні часи він був формою поведінки, що повідомляє про своє нещастя з посмішкою, щоб зменшити значення нещастя і не турбувати їм поважну особу. В Японії прояв суму і болю в присутності осіб більш високого положення розглядається як демонстрація неповаги. Емоційні властивості особистості. Емоційні властивості – це найбільш стійкі характеристики людини. До них відносяться емоційна збудливість, емоційна лабільність, емоційна ригідність, емоційна реактивність, стійкість і емоційна спрямованість особистості. Емоційна збудливість – це швидкість емоційного включення. Вона включає в себе збудливість та недолік гальмування. Емоційна лабільність – коливання емоційного тонусу.
емоційна рухливість, швидка зміна одних емоцій іншими, в залежності від змін ситуації. Протилежна лабільності – емоційна ригідність, патологічна стійкість емоцій. Емоційна реактивність – швидкість реактивного емоційного реагування, швидкість відповіді, реакції. Емоційна стійкість – властивість психіки, що виражається в здатності долати стани сильного емоційного збудження при виконанні складної діяльності. Емоційна спрямованість особистості. Емоційна спрямованість особистості – це стійка мотивація, прагнення до певних типів переживань, до певної області діяльності з метою отримання позитивних емоцій. Існує 10 емоційних видів спрямованості особистості. Альтруїстична спрямованість. Переживання виникають на основі потреби людини в сприянні, в допомозі, в заступництві інших людей. Ця людина турбується за близьких, друзів. Їй подобається приносити людям радість і щастя. Вона радіє, коли хто-небудь досягає успіху. Вона завжди жаліє невдах. Вона рада, коли вдається кому-небудь допомогти. Комунікативна спрямованість особистості. Переживання на основі потреби в спілкуванні. Ця людина має потребу ділитися з іншими людьми своїми думками, переживаннями. Для неї важливо схвалення навколишніх. Вона не може обійтися без друзів. Серед оточення такої людини є люди, яких вона обожнює. Вона завжди вдячна людям, які роблять приємне. Глорична спрямованість пов'язана з проблемою в самоствердженні, славі. Для людини приємно, коли на неї завжди звертають увагу. Приємно відчувати почуття переваги над суперниками. Людина готова піти на багато чого, щоб завоювати пошану і повагу навколишніх. Вона самозакохана. Вона завжди хоче якомога швидше побрати реванш при невдачах. Праксична спрямованість. Позитивні емоції виникають в процесі діяльності, праксис. Ця людина завжди важливо для неї добитися успіху в роботі. Вона захоплюється будь-якою роботою, коли її виконує. Вона відчуває приємні відчуття, що день пройшов недарма. Вона отримує духовний підйом, коли робота йде добре. Наступна спрямованість емоційна – пугнічна. Переживання на основі потреби в подоланні небезпеки, в боротьбі. Ця людина любить гострі відчуття, охоче йде на ризик, рішуче. Любить долати труднощі і небезпеки, має азарт, спортивну злість, які покращують результати її діяльності. Романтична спрямованість. Прагнення до всього незвичайного, таємничого. Людина охоче побувала б в якому-небудь новому невідомому місті. Вона очікує чогось незвичайного. Любить все таємниче і незвичайне, відповідно, тягне вдалечінь,
до невідомого, любить помріяти. Гностична. Радість від одержання нової інформації, плюс потреба в когнітивній впізнавальній гармонії. Людина відчуває радість, коли самостійно вирішує якусь важку проблему. Вона любить розбиратися в причинах подій, явищ. Вона відчуває потребу в приведенні своїх знань в систему. Вона любить читати про наукові відкриття, пошуки і знахідки. Приємне переживання, почуття близькості, розв'язання завдання, радість відкриття істини. Естетична потреба. Відбиття потреби в гармонії з навколишнім, яка представлена в почутті краси. Людина любить приємне і гарне почуття, що виникає при сприйнятті музики, віршів, картин тощо. Може прийти в стан захвату від краси природи. Твір мистецтва може торкнути до сліз. Вона зазнає насолоди, якщо слухає улюблену музику. Вона любить піднесити і усунути почуття, що виникає при зіткненні з прекрасним. Гедоністична спрямованість. Емоції пов'язані з задоволенням потреби в тілесному і духовному комфорті. Віддає перевагу простим радостям, смачно поїсти, поспати досхочу. Любить стан спокою і відсутність обов'язків. Любить приємне, бездумне проведення часу, наприклад, вечірки. Схильна до ліні. Подобається жити безтурботно. І на кінець аквізитивна спрямованість. Позитивні емоції при нагромадженні колекціонуванні речей, які виходять за межі практичного нестатку в них. Ця людина любить збирати колекції, радіє, коли вдається поповнити свою колекцію, любить робити покупки і дуже їм радіє, любить розглядати свої колекції і часто це робить. Неохоче розстається зі своїми речами. Ну і на кінець трошки поговоримо про психопатологію емоцій. Існують декілька видів психопатології емоцій. Перший вид – це психопатологія емоційних реакцій. До них відноситься фізіологічний ефект, стан вираженого гніву, і патологічний ефект, короткочасний розлад, після якого виникає виснаження, сон тощо. Психопатологія сили емоцій. До цієї групи відноситься сензитивність, емоційна гіперестезія, підвищена емоційна чутливість, ранимість, емоційна холодність, холодне відношення до всіх подій незалежно від їхньої емоційної значимості, виявляється в психопатів при шизофренії, наприклад, емоційна тупість, слабкість, збіднення емоційних проявів і контактів, ускуднення почуттів, що може доходити до повної байдужості. І апатія. Байдужість, повна відсутність почуттів. При цьому не виникає навіть бажання і спонукання щось робити. Зустрічається при шизофренії, органічних поразках головного мозку, а також може бути провідним проявом депресивного синдрому. Психопатологія
пов'язана з порушенням адекватності емоцій. Включає два види: емоційна амбівалентність, одночасне співіснування антагоністичних емоцій, що обумовлюють непослідовність мислення і неадекватність поведінки. Емоційна неадекватність – виникнення емоції, що не відповідає якісно її подразнику, що змістовно викликає парадоксальність емоцій. Пацієнт зі смутним обличчям може розповідати про приємні враження, наприклад. Порушення стійкості емоцій. Тут є три види. Емоційна лабільність – патологічно нестійкий настрій, який легко міняється на протилежний. Експлозивність – підвищена емоційна збудливість, при якій легко виникає переживання досади, гніву, аж до люті, з агресивними вчинками. Легкодухість – стан легкого, коливного настрою по незначному приводу, від слизливості до сентиментальності. Розлади настрою. Тут є група з патологічно підвищеним настроєм. До неї відносяться такі види: гіпертемія, надмірно підвищений настрій, що супроводжується почуттям радості, сили, енергетичного підйому, веселість, яка розбризкується через край. Гіпертемія – основний симптом маніакальних розладів. Ейфорія – надмірно підвищений настрій, що супроводжується почуттям задоволення, комфорту, благополуччя, розслабленості, зустрічається при інтоксикаціях інфекційного, алкогольного, наркотичного характеру. Морія – дурашливе порушення з пустотливістю, дитячістю, поясніченням, так званим, схильністю до плоских і грубих жартів, завжди супроводжується симптомами інтелектуального зниження. Екстаз – гіпертемія з перевагою захвату аж до несамовитого замилування, почуття прозріння, осяяння, часто поєднується з розгубленістю, затьмаренням свідомості. І група з патологічно зниженим настроєм. В цій групі є такі види, як гіпотемія, болісно знижений настрій, переживаний як смуток, сум, зневіра, пригніченість, скорбота, почуття безвихідності, що супроводжується почуттям фізичного неблагополуччя, пасивності, безпорадності, суїцидальними думками і вчинками. Такий тип розладу настрою характерний для депресивних синдромів. Дисфорія – болісно знижений настрій, що супроводжується дратівливим, тужно-злісним, похмурим почуттям. Виникає і кінчається раптово, може тривати годинами або днями. Під час дисфорії хворі схильні до агресивних дій. Дисфорії переважно спостерігаються у хворих з несприятливо поточною епілепсією при травматичних і інших органічних поразках головного мозку. Тривога. Гіпотемія в комбінації з очікуванням нещастя і почуттям внутрішнього напруження, внутрішнім хвилюванням, занепокоєнням, напругою, почуттям томливого очікування, все, що характерно для тривожних розладів. Страх як патологічний стан.
переживання реальної небезпеки з відчуттям безпосередньої загрози життю, благополуччю, що викликане хворобливим психічним станом, суб'єктивно переноситься дуже важко. Дуже важко. А у нас на сьогодні все. Бажаю вам емоційної стійкості, будьте здорові і на все добре.